Низький туристичний сезон – це час, коли туристів обмаль, а розваг – мінімум. І хоча новорічні свята у Чернігові пройшли досить насичено, грудень-лютий для нас – це період затишку. Натомість високий сезон розпочнеться вже через місяць. Потрібно зробити так, щоб туристу в Чернігові йому було завжди цікаво. Але є і відповідні умови, це наше географічне положення. Також історично склалося, що в турист до нас їде чи навесні, це кінець квітня, травень місяць, також ще на початку червня, і потім вже восени, це також вересень, початок жовтня, якщо тепло, навіть до листопада місяця. Український турист став патріотичнішим. Він почав, тобто туристи і відвідувачі почали дивитися, а що ж є в Україні, що є тут поряд у Чернігові, що є поряд у Києві, в інших містах. А поряд є заповідник Чернігів стародавній, якому в цьому році виповнюється півстоліття, де торік на чверть збільшилась кількість екскурсій. Більшими стали й групи туристів – з 2-3 людей до 30-40, бажаючих дізнатися про історію міста. Також поряд є відремонтовані доріжки, нові ліхтарі, лавки, цікаві кав'ярні і міський транспорт. Міський транспорт такий є, це просто убожество, як кажуть, це те страшне, що нам просто-напросто відштовхує від нашого Чернігова. І, звичайно, якщо ця реформа почалася, а реформа, обіцяють, що вона доведе до того, що в нас появиться електротранспорт, у нас будуть нормальні автобуси, чисті, безпечні для проживання, ще й доступні для бюджетного людини, яка приїде і не має дуже багато грошей. Одним з головних чинників покращення, пожвавлення розвитку туризму є поява нових туристичних об'єктів, а саме і готелів, баз відпочинку, сільських зелених садиб. Хоча б для того, якщо з'являється новий туристичний об'єкт, з'являється як мінімум одна людина, яка зацікавлена в розвитку туризму, тобто ще одна людина, або хазяїн садиби, або директор готельного комплексу, з'являються нові ідеї, пропозиції. Які колись у майбутньому, можливо, і стануть основою для круглорічного туристичного сезону, який розпочинатиметься 1 січня, а завершуватиметься 31 грудня.